Яка у вас там ситуація? Розкажіть, будь ласка. Ситуація досить складна, тому що за останні декілька днів, майже тиждень, ми бачимо, що суттєво прискорилися окупанти на наших територіях. Перш за все, вони розпочали підготовку до видачі російських паспортів. Ми бачили цей указ Путіна, який за окремими процедурами дозволяє видачу паспортів на Херсонській та Запорізькій області. А також вони почали набирати співробітників, наших колишніх співробітників ЦНАПів, які мали опит, досвід щодо видачі та роботи з паспортами, але на радість ніхто з наших співробітників не погодився працювати з окупантами, тому що в них виникла чергова складність, але ж вони, я впевнений, скоро розпочнуть надання цього вовчого білету у вигляді російського паспорту. Також декілька днів тому вони розпочали продавати мобільні картки, сім-картки на оператор невідомий, але російський, і кажуть, що переходить територія на плюс 7. Вони вважають, що за такої змоги, за змоги таких кроків, вони зможуть ще більше окупувати нашу територію і ще більше її, що важливо, ізолювати від території, яка підконтрольна уряду України. Але я впевнений, що це їм також не допоможе. І це лише ті кроки, на які вони сьогодні тратять кошти Путіна, відмивають їх, але нічого їм не допоможе зробити лояльність на нашій території. Пане Іване, а як оплачується робота цих людей і взагалі цього мобільного зв'язку? От ми бачимо там на відео якісь рекламки якогось там тарифу 300 рублів. Тобто вже в Мелітополі ходять російські рублі. Яким чином відбувається обіг грошей? Чи працюють банки, чи працюють банкомати, чи працюють термінали банківські? Близько 2 тижнів тому вони відкрили одне відділення банку російського дальневосточного какого-то банка, в якому сьогодні вони змушують відкривати рахунки комунальних підприємств в першу чергу і після цього бізнесу для того, щоб вести свою фінансову діяльність. Щодо обігу рублів, ні, обігу повноцінного немає, лише в тих маркетах, які вони захопили, вони видають решту рублями, але повноцінного обігу рублями немає. Щодо оплати, в безпосередньому відділенні цього мобільного зв'язку можна їх оплатити, іншої змоги немає. Але так чи інакше, вони почали вводити рубль на території окупованих міст, і здебільшого вони будуть робити все більше і більше це, але і два банки наших сьогодні працюють на території окупованих міст, окупованого Мелітополя. Це і Приватбанк, це і А-банк, які суттєво допомагають нашим пенсіонерам щодо видачі пенсій, щодо видачі нових банківських карток, за допомогою яких вони можуть отримувати пенсії. Пане Іване, ну для мене оце новина, як працюють українські банки, державні банки, Ощадбанк, Приватбанк, перепрошую, на окупованих територіях. А як готівкова гривня там якось возиться через лінію розмежування, чи це лише безготівкові операції, і як пенсіонери отримують свою пенсію? Лише на картку безготівкою чи готівкою також? На жаль, не возяться кошти через лінію бойових дій, звичайно, тому що це небезпечно, ніхто не може гарантувати супровід цих готівкових коштів. Тому це лише внутрішній обіг на безпосередньо конкретній території або з найближчими територіями, але через лінію бойових дій кошти не возяться. Почтальйони також героїчно працюють сьогодні на окупованих територіях. Приблизно 50% мешканців отримували пенсію в готівкових коштах через почтальйонів. Сьогодні, на жаль, не можемо ми забезпечити повноцінну видачу готівкових коштів, тому і знайшли механізм видачі через банківські картки. Але почтальйони також працюють через внутрішній обіг. Те, що їм вдається, вони роздають безпосередньо нашим пенсіонерам. Пане Іване, яка кількість населення в Мелітополі зараз залишається на поточний момент з тої кількості, яка була перед початком бойових дій, перед початком війни? У нас є повноцінно релевантні дані. Сьогодні залишилось 50%. Звичайна чисельність населення в місті Мелітополі – це 150 тисяч. На сьогодні залишилось близько 70 тисяч мешканців на території міста Мелітополя. 50% поїхало. Пане Іване, ну і ще прокоментуйте цю появу танків Т-62 в Мелітополі. На платформах заїхали близько 30 танків. Я вже сказав, що їх зняли з виробництва, з радянського, ще майже 50 років тому, в 75-му році, коли я народився. Ось ця колона, будь ласка.
Так, але дійсно танки проходять до міста Мелітополя. Вони базувалися на території залізничного вокзалу, але зараз вже поїхали кудись на лінію розмежування. Я гадаю, що поїхали, на жаль, стріляти по наших територіях. Але дійсно це старі образці танків. Я не є експертом у зброї, у військовій техніці, але ж це також допоможе, на жаль, Російській Федерації. Тому досить складно на нашому напрямку, але я впевнений, що нам вдасться, нашим Збройним силам героїчним вдасться якомога швидше та ефективніше провести силову операцію та звільнити наше місто Мелітополь. Дуже дякуємо вам, Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, про ситуацію у цьому місті.